Всім, хто мене слухає і дивиться, бажаю всього найкращого. Скількох людей бачив, всіх храповик біліжного підшипника. Куча грязі столідолу. Пропоную просте рішення. Взяти баночку від дезодоранту, відрізати по розміру і вставити на храповичок. Храповичок постійно закритий. Скільки працюю, вже в мене оцей штат, я до нього останній раз залазив, напевно, років 2 тому, як дивився вже мовного підшипника. Грязі нема зовсім. Простенька баночка дезодоранту, по розміру відрізав, вставив. Тільки тоді, коли вижимаєш, чуть-чуть привідкривається. А так весь час воно закрито. І нікого до грязюка не випадає. Завжди чистенько і ніяких проблем. Це наразі все. Пока.